Десь там далеко, на просторах Тихого океану, видніється маленька острівна держава, що називається Республіка Маршалові острови. Хоча, можливо, уже не так і далеко, адже сьогодні ми відправимося у мандрівку вивчати ці землі. А з вами поїду я, Елізабет Бей. Звісно, що поїхати на Маршалові острови у мене не вийде, але зараз це не дуже потрібно, оскільки є інтернет і можна дізнатися багато інформації, перебуваючи в Україні. Отож, історія Маршалових островів розпочинається 2000 років тому. Приблизно в той період ці території почали заселяти люди. Вченим вдалося вияснити, що це були мігранти з Південно-Східної Азії. У 16 столітті під час великих географічних відкриттів ці острови колонізували іспанці. Зокрема, першим європейцем, хто ступив туди, був Алонсо де Салазар. А от своє найменування вони отримали лише у 1788 році. І названі ці острови на честь британця Джона Маршала, який відомий ще під іншим ім'ям – Вільям Маршал. Довгий час Маршалові острови були під протекторатом різних країн. У 886 році Іспанія продала деякі землі Німецькій імперії. Також свої претензії на цю частину Мікронезії під час Першої світової війни заявила Японія. Але в кінцевому результаті контроль над ними здобули Сполучені Штати. Але найголовніше у цьому всьому, що кожна з країн діяла за принципом «хочу, але не знаю, навіщо». Адже, по суті, на цих островах нічого цінного немає. Можливо, Маршалові острови і до сьогодні були б колонією штатів, але їхня незалежність – це фактично розплата американців за усі біди, що вони спричинили корінним жителям цих земель. Під час Холодної війни США проводили випробування ядерної зброї на цих островах, в результаті чого значна частина території покрилася радіоактивними частинками. Щоб зменшити кількість шкідливих викидів і стабілізувати екологічну ситуацію у зоні, де ставалися вибухи, був побудований великий бетонний купол. Важливо підтримувати цей ядерний могильник в хорошому стані. Інакше, якщо цього не робити, то в Тихий океан просочиться велика кількість радіоактивного плутонію. Але минулого року американці заявили, що відповідальність за ядерні викиди тепер несуть Маршалові острови. І це суто їхня проблема. Налічується 33 президенти. Свою незалежність від США вони здобули 21 жовтня 1986 року. Але попри це, місцева влада вирішила повністю не розривати зв'язки із американцями. Тому країни продовжили співпрацю. Главою держави є президент. Також є парламент, у якому налічується 33 депутати та функціонує судова та виконавча гілки влади. За даними перепису населення 2011 року, на островах проживає близько 50 тисяч людей. Маршальці мають свою мову та релігію, яку сповідає більша частина населення. Головними сферами заробітку є сільське господарство та, власне, риболовля. Щороку Маршалові острови експортують тонни морепродуктів у такі країни, як США, Японія, Австралія та Китай. Маршалові острови не можна назвати заможньою країною, але попри це місцеві жителі відчувають себе щасливими і не хочуть покидати свою батьківщину. Така любов дійсно вражає. І, можливо, через декілька десятиліть ми будемо говорити про Маршалові острови як про заможню країну. А з вами, нагадую, була Елізабет Бей.